Сьогодні ми відкриваємо пересувну фотовиставку, присвячену 128-й гірсько-піхотній бригаді, яка брала безпосередню участь у боях за Дебальцеве. На виставці ви бачите представлені любительські світлини про життя українських військових на лінії вогню. У цих фотографіях виставлені наші земляки. Це молоді хлопці, це патріоти, це ті, що не кричать, не вимагають, тихо мовчки йдуть, лягають за нашу державу, за нашу цінність. Я просто схиляю голову перед вами, перед тими людьми, перед волонтерами, які їх підтримують. Просто щиро вдячний вам усім. Ця виставка поїде в Будапешт, Братиславу, Краків, Відень і плануємо в Італії, в Мілані зробити цю ж саму виставку. Основною цілею якої буде донести до народу Європи усвідомлення того, що у нас війна триває, що ми одні на Сході зупиняємо російську агресію і підняти у них, у наших діаспорах, волонтерський дух того, що нам потрібно допомагати. Наша з вами задача і найголовніша мета – то не дати забути про них, вже тут, коли вони на мирній землі. І ці світлини доводять ще раз, що наша 128-ма – то є героїчна бригада. То є сама бойова бригада, яка понесла, не знаю, можливо, помиляюсь, але понесла саме більше втрат і саме більше перемог отримала. Я скажу, фотографіями реально показано то, как оно было на самом деле, и, как сказать, на превелику жаль, не завжди засоби массовой информации показывают реальный стан, который происходит там. Я бы хотел в своем выступе, давайте хвилиной мовчання, згадаем тих хлопцев, які загинули. Thank you.